Конференція з питань управління земельними ресурсами в межах сільських громад пройшла у Дніпрі. Участь у ній взяли представники проєкту USAID – Світового банку, сільськогосподарських виробників області, державної та місцевої влади. Обговорювали питання земельного законодавства в Україні, зокрема мораторій на продаж землі. Його запровадили у 2001 році. Народні депутати подовжили дію мораторію до 2019-го. Досвід відкритого ринку землі мають усі розвинені держави світу. Але для цього потрібне досконале законодавство. Поки в Україні закони для регулювання обігу сільськогосподарських земель все ще розробляються. Їх власники та бюджет втрачають чималі кошти. Вся земля фактично вона в Україні знаходиться в оренді сільськогосподарських виробників. А коли ми говоримо про орендовану землю, тут особливо це стосується України, то тут дуже важко говорити про якісь довгострокові інвестиції. Скасування мораторію в цілому це є буде дуже позитивним моментом. Об'єднані територіальні громади зможуть використовувати принаймні державну землю під якісь там кредитні свої проекти для розвитку, наприклад, тих самих будівництва доріг і всього іншого. Очікується, що після скасування мораторію вартість паїв зросте до рівня 14-15 тисяч доларів за пай.